Лемківські писанки, на відміну від гуцульських чи бойківських, маловідомі в Україні, хоча мають просту техніку написання. Раніше, каже Зиновій Пеньонджик, цю техніку малювання воском називали від краплі. Досліджуючи історію писанкарства понад 25 років, стверджує, у давні часи писанки виготовляли не тільки на Великдень, а будь-коли. Її не писали на Великдень, її не писали в Страшний четвер, її не писали ще там колись. Бо це є все абсолютно дурниці, пристосовані під церкву, під церковні догмати. Писанку писали завжди при потребі. Петро Данилюк з Кременця показує техніку виготовлення лемківської писанки. Для цього потрібно взяти маленький прутик, штурпачок або навіть сірник і тягнути краплю воску, вигадуючи різні орнаменти. Кожен малюнок – це закодоване сакральне побажання. Тут зображено у нас весна. Це ж свято Великдень, весняне свято. Тут є віночок, якби з тих кульбабок, і білі гарні квіточки. Оце символ весни на цій писанці зображено. Щоб виготовити одну лемківську писанку, потрібно щонайменше 20-30 хвилин. Обов'язковими в орнаменті були різні рибки, жайворонки, коники, квіточки, які символізували весну, щастя та любов. Ці знання майстри передають дітям, які охоче навчаються давньому мистецтву. У лемківській традиції писалося багато писанок, писалося, рахувалося не одним яйцем, а там копа, дві копи, три копи, і писалося багато, дарувалося багато, святилося багато писанок, не одна, не дві, не три, і часто несли до церкви навіть такі досить великі кошики, де могло бути і 10, і 20 писанок. Діти під час майстер-класів уважно спостерігають за майстрами, переймаючи усе до дрібниць, адже кожна крапочка, кожна пелюстка важливі в орнаменті. Ми навчаємося в художній школі, і там у нас є такий предмет писанкарство, і ми вже багато років поспіль їдемо у Львів, там є фестиваль лемківської писанки, і ми вже там розписуємо і навчаємо охочих, які приходять на наш, так би мовити, конкурс. Лемківська писанка пишеться, колись навіть писали сірничком, патичком якимись. Тепер є спеціальні писачки. Можна зробити саморобний, можна, наприклад, гренадлю накрутити на олівець. Я, наприклад, беру віск, розігріваю його і малюю писачком. Анжела Шова, Василь Панчук, Вісті ТТБ.